Сіяли колопні. Сіяли колопні, бо хто лен, хто колопні, а тепер вже що той. Як сколопені і насіння. Що, наркотики? Наркотики, да. То де хто знав, що за наркотик? Так що не можна було, як то насіння і понюхаєш, то я ще малим пам'ятаю, що аж душило тако. Та насів ти колопень, та то висохне насіння, то вчут насіння. То де морщі ту морщині, та аби то вимокло, що йдуть пробують, аби то вже пускало такі той личі, вона казала, та туди витягають, сушить, то вже осінь робилося, як ще осінь. Ай, та най Бог воронить, як ти жінки бідували з тим всім. Сушить, а потім була. Терлися, знаєш яка, не знаєш. Треба тобі поїхати в музей в Ружні, у Ціневу. Там є все, терлиці, сновальки, самотішка, німецька кудель увиділась. Терли на терлице, тому чихрали, то повісно спускали на щиці такі, і на кудель, і прили. Прили от вечорами, все, при ті лямпі, я тепер не можу нічого, як світла немає, запалю ту лямпу, то нічого не видно. Я не знаю, як то прили. То ще збирали баби, і так, де котрі сусіді, де добрі жили, то. А були такі толоки, хто не то просили толоку, та й ваші сходяться, і зі по хаті посідають, та й кілько не прийдуть того. О. Та й мотають у клубки, і було таке мотовило, і тут було і довго стодолі, що було мотовило, що мотає таке двохметрове мотовило, мотає, то сі, намотає міток, то називався міток, то того намотано. А потім ті мітки прали так, жмихали менше більше, аби трохи було, та й на самотішку, яка була самотішка, на трьох ногах, і щось і крутило отаку, і на той міток на ту самотішку, і з того мітка звивали на клубки. І вже знали, кілько тих клубків, кілько тих мітків треба, аби вийшло то кілько. Стін полотна кілько то буде, то стіна називають. А потім на сновальки, то в хаті були такі грагарі. У нас у старій хаті було, приносять ті сновальки, там вже і на підлозі таку дошку, що то, і ті сновальки так рухаються. І снують так. І потім то збирають і на тих даю, хто вміє ткати, та тим так ткали то полотно. Та виробляли так. Тому на заринку білили. І шили. А як то білили? Та як робили над водою близько таке про. Камінчики плесковаті вкладали, робили таке бурківку, та стелили то полотна і поливали. І то треба було поливати, найбільше діти поливали. І пильнувати, аби не дуже висохло, бо каже, дивися, аби полотно не згоріло. То як висохне так, що я знаю, як то, що аби згоріло. Ні, то в Ваті голодно якось ми сиділи, та
Випили були по 100 грам, де він розказував, як то було, як то, як боявся, що як то полотно треба було поливати, що те, як йому сказали, що полотно горить, а я ще напудив, що я ще не пилив, а вже полотна нема. Я прибіг, а полотно є? Я не згоріло. Я кажу, я то пам'ятаю добре. А що воно ставало, тверде? А я таке, що й вода ще до того не брала. А я не знаю, бо я не мав ще, але якесь таке, що до того, що вже не здали було. А. То, як мені шили портки такі, що я то портки називав. А я... А то як загинули так, як то мощне було, бо то та я як принав худобу з того, то й захотів ці вести, підвести на машині. Та пішов у рідний, аби їм підвіз на машині, бо там машина їхала від де школа, то був варстан такий. Там був той цех токарний та все, а горі, де лікарні тепер, там застелено було над ріков, так що гміст зложений, що машини розверталися на тій мості. Та Василь Гладун, не більше той, що у Владзю Гладун там є, не Владзю, а той долів у Владзю, а то... У того Гладун Владзю є, а там брат його той, що п'яв аж долів. Та й їхав машину звідси від школи туди, горі в лікарні, в гараж. А я ще вхопив та й на машину, та й вже всі підвіз туди. А там він став, а я давай скакати з машини, і мився за борт. А в машині в задньому борту були такі болти довгі, то я злізав та й зашипив за тим, та я ще пустив руками за борт, а нога повисла, та я так вийшов вниз головою і все, а то тримає мене за то-то. Таке моцне було? Таке моцне було. А де то було сюрвало? Я у пацана. А я... Десь там скачив, він став. І мене здоймив. Ого, я не можу. А тут нога як пішла так під борт. А ту портка тримає. І тут вискочила гулі на нозі. А на правій. На нозі. Що я вже не годен встати, я з ріпного якось доштовхав, то на одній нозі то скажеш, від хаті, а тут треба з полудні гнати худобу. А де що робити? Я а там був плід такий загороджений в нас від нагабишених. А я сів під плід, та йой-йой-йой-йой. Баба йде, що з тобою вже є? Я кав, я скакав через плід та дві ці ногу викрутив. Я так бабі сказав аж. І вже все, не знаю, який я вже там день, аби та нога загоїлась.